Йде про історії з наступного сюжету. Ви, мабуть, не раз бачили кумедні фотоколажі в інтернеті під назвою «Очікування. Реальність». Але тим, хто купив такого кота в мішку, насправді не до сміху. Ми розшукали кількох ошуканих покупців. Дивіться і вчіться на чужих помилках. Платтячко мені прийшло, і ну, я себе в ньому почуваю, як клоун, як, я не знаю, сніженка в дитячому садочку. Узагалі ж то Марія сподівалася, що на новорічній фотосесії буде мати ось такий вигляд. Але в інтернет-продавчині, яка надіслала їй цю сукню за 450 гривень, своя уява про стиль і красу. Вона каже, ти не розумієшся в тканинах, це дорога євросітка називається. І бантик каже, з дорогої євросітки. Але ж річ навіть не в тканині. Не мій розмір, вона замаленька на мене, не той колір, який мав бути. Не моя сукня. Це не моя сукня, не та, яку я замовляла. Я зразу написала щось типу, ви з мене знущаєтесь. Я хочу повернути вам сукню, дайте мені адрес, куди я вам можу її повернути. Та замість адреси для повернення сукні Марія отримала погрози від продавчині. Вона сказала, якщо я не буду мовчати, вона прийде в моє місто розбиратися зі мною. Ось такий сервіс від інтернет-магазину. Та якщо Марія віддала за сукню, що їй не підходить, 450 гривень, то Олена – 2200. Я прийшла до мене, розпакувала платі. І, м'яко говоря, була дуже сильно шокована. Олена очікувала, що в посилці буде така сукня. А в реальності там виявилося ось це. З дуже специфічним запахом, тобто, ну, і з диркою, і п'ятнами. Інтернет-ательє, в якому Олена замовила сукню, називає свої послуги індивідуальним пошиттям. Та бере за це від 1500 гривень і вище. Такого впечатлення просто тоді сильно, що там наберівно. Воно й не дивно, якщо ательє працює через інтернет і шиє одяг клієнтам, яких в очі не бачить. Хоча в мережі можна знайти кравчинь, які без жодних примірок шиють речі, що потім ідеально підходять замовнику. Але вони точно не працюють у цьому ательє. Бо якби ж тільки Олені не пощастило з її сукнею. По всій Україні десятки обурених жінок, які замовляли в них речі за красивою картинкою, а отримували ніби з якоїсь карикатури. Наприклад, як Наталя. До цих штанів є чудовий піджак, це ж наче костюм. Майже по коліна, у мене мама такі в 90-х носила. Наталя, звичайно, цього не замовляла. Вона очікувала на ось такий костюм і заплатила за нього ще більше, ніж Олена за свою сукню. Понад 3000 гривень разом із доставкою. Все було дуже мило, і вони переписувалися спочатку дуже добре. Там купа всяких смайликів, сердечок, ну, позитивно виглядалося. Але сердечка та ввічливість працівників ательє одразу десь зникли, щойно Олена висловила до них претензії. Я написала їм день, вони мені нічого не відповідали. На наступний день я їм пишу, кажу, ну що ви розібралися, чи як з моїм питанням. Вони кажуть, ви що думаєте, що ми, ну, ми можемо в ту ж хвилину вам відповідати? Та відповісти їм все ж таки довелося. Наталя, Олена та ще два десятки обурених клієнток об'єдналися і почали буквально бомбардувати ательє негативними відгуками в інтернеті і добилися повернення грошей. Та якби у нас було змагання за найнеочікуванішу підставу під час інтернет-купівель, то перше місце ми віддали би Дарині з Житомира. Якось вона замовила для чоловіка шуруповерт. Ціна казалася слишком дешевая. Ну, чоловік сказав, що йому срочно потрібні гроші, і за це вона дає почти даром. Шахрай спрацював дуже хитро. Вони з Дариною домовилися. Спочатку продавець відправляє шуруповерт службою доставки, надсилає фотоквитанції і лише тоді отримує гроші на картку. Скриншот накладної ми отримали, гроші йому перевели. Коли я прийшла отримати посилку, прийшла посилка, а в коробці місце шуруповерта прийшла бутылка з водою. Я була просто в шокі. Додзвонитися до афериста Дарина вже не могла. Той був поза зоною. Абонент не може прийняти ваш дзвінок. Тож порада всім – ніколи не переказуйте інтернет-продавцям гроші, доки не отримаєте товару. Просте питання. Куди бігти, якщо таке трапилось? Хто займається такими справами? Поліція чи Держспоживслужба? Коли замість шуруповерта надсилають воду, ну, звичайно, в першу чергу до поліції. Стосовно ситуації з платтями, ну це вже, мабуть, більше все-таки до департаменту. Тут потрібно зазначити, що
як при купівлі і в будь-якому магазині, так і в інтернет-магазині, ви маєте право на повернення товару протягом 14 днів. Олександре, як часто до вас звертаються покупці, які хотіли б повернути товар, який у вас придбали? Це порядка 1-2% у нас йде возврат. От є такі запроси, я попользувалась, мені не подобається. Ви навіть таку косметику заберете? Ми готові забрати, да, тому що іноді розстроєна жінка дуже опасна. Що ж, мені здається, вам жінки десь насолили. Да.